Тільки в чому проблема? Менше солі, довше живете. Тримаєте водно-електролітний баланс крові, менше споживаєте. Навіть і не кажуть, що от пишуть, нема солі, не питайте. Ходила на ринок, по магазинах, а тебе всюди ходила. Там запитала, там, де куди вивіски, навіть і не питала. Ціни піднялися сильно, що навіть по 90 гривень за кілограм, ну то абсурд. То абсурд, так. Чи готові платити 90 гривень за пачку солі? Ну, напевно, щоб в крайньому випадку заплатила. Солі не маю в запасі. Одну пачку маю, не знаю, що буде. Я думаю, що то хтось так зробив з метою бізнесу. Як може пачка солі коштувати 95 гривень? Отак говорить народ. Знаєте, просто тепер подарунок хіба. Хтось прийде тут сказати, принесіть пачку солі. Солі треба менше вживати, я її завжди не досолюю. Ну, але то, що на закрутку, треба солі, звичайно. Не боюся, все буде добре, ми переможемо. Ну, в магазинах написано. Ну, в принципі, я не бачу великої проблеми. У кожного є сіль в хаті. Так. Просто вони роблять ажіотаж. Ні, ми того не боїмося. Буде все. Боїмося, що нам не вистачить пенсії. То нам давно вже не вистачає, щоб все було добре. На Драгоби, слава Богу, запустили, так що, що мені? Мене лякає. Абсолютно ні. Абсолютно штучно, то є пропагандистська штука. Зробити будь-який спосіб розбалансувати Україну. Не дождуться. Та був такий момент, а потім вона з'явилася, що таки вже не наша, а польська і литовська. Таке є.